Одещина, як і більшість областей країни, підтримала кандидата Володимира Зеленського. Остаточна явка виборців в регіоні становила майже 59%. Це, попри очікування, усього на 0,5% більше, ніж у першому турі. Проголосувати прийшли понад 1 мільйон мешканців області. За даними Центральної виборчої комісії, найбільше голосів за Зеленського віддали на окрузі з центром в Ізмаїлі – майже 91% громадян. У межах Одеси опрацьовано вже усі протоколи. Найбільшу підтримку опонент чинного президента отримав у Суворовському районі міста – майже 88% голосів. Найменше у Приморському – близько 82%. Київський та Малиновський райони віддали за нього трохи більше 85% та 86% голосів відповідно. Для кандидата Петра Порошенка найкращий результат в області – менше 15,5% у Приморському районі Одеси.